Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні я хочу ділитися однією дуже важливою темою. Власне, це є серія тем, над якою я останнім часом працюю із департаментом освіти нашої області. Це наша командна робота. І ми зрозуміли, що прийшов час говорити в наших церквах біблійне вчення про фінанси. Є дуже багато різних поглядів, розумінь, перекосів в цьому напрямку. І разом з тим ми розуміємо, що є здорове біблійне вчення, яке дає для нас послідовне розуміння речей, Боже розуміння речей. Фінанси насправді мають велике значення в нашому земному житті. І ми навіть не уявляємо собі життя без фінансів. Разом з тим, фінанси мають велике значення в Божій церкві, в Божій справі, в Божому царстві. І крок за кроком, коли ми будемо рухатися по цій темі, по наступній темі, ми побачимо, наскільки все це взаємопов'язано. Отже, тема, яку я сьогодні хочу запропонувати, це тема десятини. Хочу сказати, що в християнському середовищі є різні погляди на питання десятини. Є люди, для яких це свята справа. І в них навіть питань немає. Не виникає. Є люди, які кажуть, це не актуально. Це старий заповіт. Це нас не стосується. А дехто доходить до того, що каже, що це гріх давати десятину. Я навіть такі думки чув. І ось ті, хто проти цієї практики, вони аргументують ось приблизно такими аргументами. Новий заповіт не вчить про десятину, значить, вона не обов'язкова. Десятина була постановою закону, а ми не під законом. Десятина не є вченням, необхідним для спасіння. Ну, ось такі аргументи в тих, хто виступає проти десятини. Але чи справді це так? І ми будемо з вами дивитися на цю тему через призму всієї Біблії. Справді, це дуже важливо будь-яку доктрину Біблії оцінювати не на основі вирваних контекстів, але через усю Біблію, тому що вона є богодухновена. Отже, дуже важливе питання, яке стоїть перед кожним з нас, це питання нашого ставлення до практики десятини. Це постанова закону чи принцип давання? Якщо ми вважаємо, що десятина – це є постанова закону, то звісно, що до нас ця постанова не відноситься. Адже ера закону вже минула. Прийшла ера благодаті. Але якщо ми відносимося до десятини як до принципу,
принципу давання, то ситуація абсолютно по-іншому виглядає. Отже, що таке взагалі десятина? Я хочу показати визначення цього питання з двох сторін. Коли ми говоримо про десятину в нашому практичному, сучасному розумінні, ось як це виглядає. Десятина – це десята частина від усіх зароблених прибутків. Це є ключове. Усіх зароблених прибутків. А далі вже перераховується, які можуть бути прибутки. Зарплата, пенсія, гонорар, дивіденди, дохід від оренди, фінансове благословення, виручка від продажу та інших джерел доходу. Тобто все, що ми отримуємо, десяту частину, ми читаємо далі, добровільно приносимо в дім Божий. Тут ще одне ключове слово – добровільно. Приносимо в дім Божий, якою є помісна церква, для забезпечення її потреб, як внутрішніх, так і зовнішніх. Ось що ми маємо на увазі, коли ми говоримо термін десятина. Далі, давайте подивимося ще з одного боку. Ну, ми ж люди духовні. Подивимося з духовного розуміння. Що таке десятина? Це практика повернення частини наших прибутків тому, хто нам дає ці прибутки. Це знак вдячності Богові за його забезпечення наших потреб. По цьому принципу ми віддаємо і частину свого часу тому, хто нам дає час нашого життя. Тобто ідея така, що Бог нам щось дає. Частинку ми повертаємо як вдячність, як поклоніння йому. Більшою частиною ми користуємося. І Бог дав нам на це право. Але маленьку частину ми віддаємо для того, щоб це служило для Божих інтересів. Бо у Бога є теж свої справи на землі. Багато справ є. Дуже важливих справ є. Ну, ось так це виглядає. Йдемо далі. Я вже почав говорити про саме розуміння десятини, і насправді це є ключове питання. Як я буду ставитися? І ось в цьому моменті якраз в нас виникає купа проблем. Купа спокус. І чого тільки? Страхів. Багато людей, вони не йдуть в церкву, тому що вони бояться, що тут хтось щось буде вимагати. Так ось, є три підходи до розуміння десятини. Перший підхід. Десятина як вимога закону. Тобто це ситуація, коли людину зобов'язують. Хочеш ти, не хочеш, нікого не хвилює. Ти зобов'язаний. І ось я відразу скажу, що ми не погоджуємося. Я не проповідую таке відношення до десятини. Це було в Старому Заповіті так. Справді, ти був зобов'язаний. Хоча і там були свої нюанси, ми далі про це поговоримо. Тому це крайній підхід. І він має свої проблеми. Другий підхід – він заключається в тому, що десятина представлена як елемент такого цікавого вчення, доктрини процвітання, Євангелія процвітання. Тобто, якщо ти будеш мати велику віру, якщо ти будеш давати десятину, то Бог буде повертати тобі. І ти будеш забезпечений, ти будеш багатий, ти будеш процвітати. І в цьому моменті я хочу сказати, що
Я не проповідую такого підходу до десятини. Це не біблійне вчення, вчення про процвітання. Це таке сучасне, якесь таке ультра, знаю, харизматичне вчення, яке не має основи в Біблії, яке не працює універсально. Ну, для декого воно може працювати. І люди, які це вчення проповідували навіть в Україні, вони сьогодні в великих проблемах. Вони стали предметом спокус. Тому ми не проповідуємо десятину через призму Євангелії процвітання. І в нас залишається ще одне. Десятина як принцип давання. Тобто, істина, яка вчить людину щедрості. Тому два перших варіанти ми викреслюємо. Тому що там є багато питань. І немає біблійної основи. У нас залишається третій варіант. І ось через призму цього третього варіанту ми з вами будемо дивитися на це вчення. Отже, що говорить про десятину Біблія? Спочатку ми зробимо аналіз цього вчення через призму Старого Заповіту. Далі ми подивимося у Новий Заповіт. І будемо робити певні висновки. Якщо говорити мовою цифр, невеличкої статистики, то про десятину є досить багато текстів. В Старому Заповіті 29 разів згадується про десятину у 10 книгах. У Новому Заповіті 10 разів згадується у 4 книгах. Десятина в Біблії називається святинею Господньою. Що таке святиня? Святиня – це те, що відокремлене. Те, що нам не належить. Те, що належить Богові. Тому тут ми вже говорили, що мова йдеться про наші прибутки. Ну, а сьогодні наші прибутки, вони в основному вираховуються в фінансовому еквіваленті. І десятина – це 10%. І мова йдеться про частину часу, який ми маємо. Господь час теж розподілив. І сказав, 7-6 днів працюй. Займайся своїми справами. А 7-й день відпочинку, шабат. Це день Господній. Це день не для твоїх справ. Звичайних, буденних. Ну, це взагалі окрема тема. Ми ще колись, можливо, до неї підійдемо. Як вона має виглядати в практичному розумінні. Але зараз ми говоримо про десятину. Отже, десятина в Старому Заповіті. Ми не можемо сказати, що ми маємо приклади дуже багатьох людей, але в Біблії не описується багато людей, які робили те чи інше. Але дуже відомі люди згадуються про їхню практику десятини. Це був Авраам, який приніс десятину від здобичі у війні, як знак вдячності Богові, за отриману перемогу над ворогами. Ось саме в такий спосіб він вирішив віддячитися Богові. Не просто словами, але десятиною.
Хочу сказати, що десятина – це не була ідея саме Авраама. Десятина – це була практика в різних народів, яка відбувалася саме в такому, скажімо, релігійному контексті. Чому десятина? Ну, є таке пояснення, що колись рахунок йшов в десятирічній системі, скажімо так. От 10 пальців. Було зручно так рахувати. Звідси все пішло. Тому десятина. Далі ми читаємо про Якова, який теж пообіцяв Богові віддати десятину від всього, чим його Бог наділить. І це включало приношення десятої частини всього набутого за десятки років його праці. Авраам віддає десятину за те, що вже відбулося. Яків обіцяє віддати за те, що має відбутися. За те, що відбувається в його житті. Ну, ось такі приклади ми знаходимо в Біблії. Це було до закону. Прийшов закон, і в законі Мойсей, Бог через Мойсея, утверджує практику десятини. І в законі Мойсея десятина торкалася виключно продуктів господарства і тваринництва. Сільського господарства і тваринництва. Коли мова йшла за, ну, скажімо, приношення певних інших цінностей, то це вже було приношення. Це вже був інший тип пожертвувань, скажімо так. Але десятина торкалася саме цих моментів. При тому, варто сказати, що були свої нюанси при принесенні десятини. Наприклад, якщо єврей, він, ну, вирішив не віддавати десяту частину від сільського господарства, від тварин, ну, були якісь на це причини. Може, він далеко жив, може, йому було це важливо залишити в себе вдома. Він мав право викупити десятину. Але в цьому випадку йому потрібно було додати 20% від її вартості. Далі, коли відокремлювалася десятина від худоби, то тут було таке правило. Худобу проводили під палицею. І кожне десяте відокремлювали. Неважливо було, якої якості попадалася ця тваринка, овечка. Кожне десяте в сторону. Коли ми говоримо за жертвоприношення, там інші правила працювали. Тому що для жертви потрібно було вибрати найкраще, бездоганне. А в плані десятини це не мало значення. Ну, ось такі цікаві правила, які працювали в приношенні десятини. Для чого взагалі потрібна була десятина? Десятина належала для левитів. Справа в тому, що плем'я Левія, воно не мало своїх наділів, своєї землі. Вони не мали можливість займатися тваринництвом. І Бог постановив, що всі інші 11 племен, вони будуть забезпечувати плем'я Левія. А плем'я Левія відповідало за богослужіння. І все, що було з цим пов'язано. Тому плем'я Левія, левити, вони займалися служінням Богові, і всі інші їх забезпечували. І приносили їм десятину від сільського господарства, від тварин. Це була їхня частка. Цікаво, що левити,
вони теж віддавали десяту частину з того, що їм давали для священників. Ну, священники, скажімо, вже не мали таких зобов'язань, бо вже не було далі кому віддавати. І ось так це все працювало в єврейському народі. Далі, це ще не все. До цього часу ми говорили лише про десятину для левитів. Але крім десятини для левитів, які займалися богослужінням, було ще дві десятини, які мали інші цілі. Це була десятина святкувань, тобто Бог велів усім чоловікам три рази в рік з'являтися перед Господом. І це були веселі, такі змістовні, великі свята. І єврей мав виділяти десяту частину своїх здобутків для забезпечення цих святкувань. Ось як ми, що ми читаємо повторення закону в 12 розділі. Не зможеш ти їсти в брамах своїх десятини збіжжя свого і соку виноградного свого і оливи своєї і перворідних худоби своєї великої і худоби своєї дрібної, бо тільки перед лицем Господа свого, Бога свого будеш їсти його в місті, яке вибере Господь Бог твій. Тобто ця десятина, вона мала споживатися на тому місці, де Господь вибере. Ти на неї сам не користувався, але ти використовував її для святкувань. Була ще одна десятина. Це десятина для бідних. Про неї читаємо через два розділи повторення закону, 14 розділі. На кінці трьох років. Тобто про що це говорить? Що десятина бідних, вона не кожен рік виділялася. Але в кінці трьох років відділиш усю десятину свого врожаю в тім році і покладеш в брамах своїх. І прийде левит, бо не маємо частки і спадку з тобою, і приходько, і сирота, і вдова, що в брамах твоїх, і будуть їсти, і наситяться, щоб поблагословив тебе Господь Бог твій у кожному чині своєї, твоєї руки, що будеш робити. Ось така була постанова закону, яка передбачала Боже піклування про ось ці категорії людей. Не тільки левити, але й приходьки, і сироти, і вдови. Вони могли користуватися цією десятиною, яка виділялася саме в цьому напрямку. І в законі був дуже один важливий принцип, який неодноразово наголошувався. Не будеш бачений з порожніми руками. Коли людина приходила перед Боже лице, йшла в храм, скинів зібрання, ну, в кожен період було своє місце богопоклоніння, людина розуміла, що ти не можеш йти з пустими руками. Тому ця ідея, вона до цього часу працює. Коли людина, вона йде в дім Божий, вона розуміє, що вона не може йти з пустими руками, вона має щось принести. Тепер я хочу показати більш ширшу картину, як взагалі було влаштоване єврейське життя. Дуже цікаво. Був так званий семирічний цикл. І ось як це виглядало в контексті приношення десятин. Цей семирічний цикл можна поділити на два періоди, по три роки. І ось в цьому періоді кожен рік єврей віддавав десятину левитам і використовував десятину на святкування. Другий рік – та сама історія. Третій рік – він давав левитам, використовував на святкування і давав для бідних десятину. Потім знову повторюється трьохрічний цикл і приходить сьомий рік. Сьомий рік – це був ювілейний рік. Це був рік, коли вони не сіяли, не жали. Земля відпочивала, і це був такий рік паузи.
коли євреї не були зобов'язані ось практикувати те, що вони робили попередні роки. Ось так це працювало, так ця схема працювала в єврейському народі. Далі, пізніше з'являється ще один інститут царства, скажімо так. Ну, євреї захотіли царя. Бог знав, що вони захочуть, і Бог про це почав говорити ще раніше, як це мало статися. І Бог теж передбачив цей момент, і коли з'явилося царство, з'явився цар, то з'явилася ще одна десятина, яка віддавалася як податок для царя, так звана державна десятина. І ця десятина, вона забезпечувала усі потреби царського двору. Тут підхід був дещо інший, тому що тут вже про добровільність не йшла мова, тут все було набагато серйозніше. Отже, коли ми аналізуємо ось цю всю систему приношення десятин в Старому Заповіті, ми приходимо до таких висновків. Таким чином Бог забезпечував свій народ. По-перше, були забезпечені ті, хто виконував духовно-управлінські функції, священники, левити. Далі, Бог забезпечував святкування подій. Це було важливо. Наприклад, Пасха, люди збирались, і вони говорили про свою історію. Інші свята. Далі, Бог забезпечував соціально незахищених. Ну, не було таких програм, як от зараз різних. Але ось така програма була. Бог про це потурбувався. В інших народів таких речей не було, але в Божому народі це відбувалося. І далі Бог забезпечує політичну, економічну, правову і оборонну систему, коли з'явився цар. Там було багато питань, які потрібно було організувати. І тому з'явилися так звані податки. Тому фактично ідея державних податків, вона ось таке коріння має ще з тих часів. Бог постановив десятину для того, щоб навчитися боятися Господа. Що це означає? Десятина виражала певну залежність людини від Бога. Тому що, коли ти даєш десятину, Бог благословляє тебе. Бог забезпечує тебе. І забезпечує ось цю всю систему суспільного, духовно-суспільного життя. Якщо цього не відбувається, ну, звичайно, приходять кризи. Другий момент. Відповідальність за приношення десятин лежала на індивідуально кожному. Тобто не було контролю. Десь там священик не стояв із списком і дивився, ага, ти віддав, ти не віддав, ти приніс, ти не приніс. Ні, це було питання сумління кожного. Десятина виховувала в людині чесність і справедливість у стосунках з Богом. Ось чому написано, щоб навчився ти боятися Господа. Яким чином? Через виконання тих постанов, які Господь дав. Чи завжди це відбувалося? Звісно, що ні. Були різні періоди в житті ізраїльського народу, і були періоди, коли євреї, вони були такі, знаєте, ідолопоклонство, кидалися, і інші проблеми виникали. І справа Божа була занедбана. І ось ми читаємо книгу пророка Малахії, де Бог дуже строго говорить своїми людьми. Він показує, каже, ви в проблемі.
Тому що ви занедбали мій храм, ви занедбали мій дім. Як я можу вас благословити? А я хочу прочитати ці слова. Ну, тут трошки більше прочитаю, ніж перед вами. Балахія 3.10. Принесіть усі десятини до храмової скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива. І таким чином випробуйте мене, говорить Господь Саваот. Хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зділю на вас понад міру благословень? Задля вас я не дозволю шкідникам нищити на полі ваші врожаї. А виноградна лоза винограднику не залишиться без плоду, говорить Господь Саваот. Усі народи називатимуть вас щасливими, і ваша країна вважатиметься бажаною, говорить Господь Саваот. Коли ти читаєш ці слова, ти розумієш, наскільки Бог піклується про стосунки із своїми людьми. Він каже, я хочу вас благословити. Заради вас я готовий чудеса робити. Але ви маєте принести страву у мій дім. Ви маєте забезпечити моїх священнослужителів, щоб вони служили. Ви маєте це зробити. Я вас благословлю. Він навіть каже, випробуйте мене. Тому, коли ми читаємо ці слова, ми бачимо, що питання десятини – це, в першу чергу, це питання наших стосунків із Богом. І ідея заключається в тому, що якщо ми піклуємося про Його дім, про Його справи, Бог піклується про наш дім, про наші справи. Ми забезпечуємо Його храм, а Бог забезпечує наш. Ось ця ідея дуже чітко прослідковується. І Бог каже, задля вас я зроблю те, і те, і те. Ну ось про це говорить Старий Заповіт. Ще декілька таких проміжних виступів. Цікаво підмітити, що десятину не платили, а приносили. І ось важливо, питання стояло не в тому, скільки єврей мав принести в храм. Але скільки він мав лишити собі. Бо насправді все, що він отримав, належало Богові. І такий підхід демонстрував не щедрість людини по відношенню до Бога, але щедрість Бога по відношенню до людини. Людині належало аж 9 частин, а Богові лише одна частина. Тобто, коли ми дивимося на питання того, що ми маємо в житті, насправді все, що ми маємо, це Бог нам дає. Йому все належить. І Бог дозволяє нам користуватися майже усім. Але невелику частину Він хоче, щоб це використовувалося в Його цілях. Десятина слугувала найсправедливішим підходом до жертовності. Тому що в такий спосіб кожен віддавав однакову долю своїх прибутків. Тому більше вродило, більше віддав, менший врожай, менше приніс. І десятина, вона всіх урівнювала. Ось такий був Божий підхід. Це ми говоримо про Старий Заповіт. Далі ми переходимо в Новий Заповіт. І ось подивимося, що ми знаходимо в Новому Заповіті. Ми маємо часто сказати, що Новий Заповіт не має текстів, що відміняють вчення про десятину. Але навпаки, дублюються тексти Старого Заповіту з додатковими поясненнями цієї практики. І якби ця практика втратила силу в Божих очах, то Ісус сказав би щось на кшталт,
А я говорю вам. Були такі ситуації, де Ісус сказав, стародавнім було сказано, а я вам кажу. Тобто він носив певні корекції, в певні питання, які були прописані законом. Далі. Дуже важливий є текст, який ми знаходимо в Луки 11:42. Фактично, це є ключовий текст, він невеликий, але він показує відношення самого Ісуса до питання десятини. Ось що написано. «Горе вам, фарисеям, бо ви десятину даєте з м'яти та рути і усякого зілля, але обминаєте суд та Божу любов». Фарисеї – це були такі люди, особливі. Вони вважали себе дуже духовними, дуже... Чому? Тому що вони намагалися в дрібницях виконати закон. Але в важливих питаннях вони пропускали. Тому Ісус критикує їхнє лицемірство. Але разом з тим, Ісус робить важливе зауваження. По питанню десятини Він каже так, це треба робити. І того не лишати. Тому звідси ми виводимо дуже простий висновок. Ісус не відміняє десятину, але підтверджує. Далі, коли ми говоримо про апостольську церкву, що говорили апостоли? Є дуже важливий текст в 1 Коринтян 9:13-14, де написано ось так. Хіба ви не знаєте, що священнослужителі від святині годуються? Що ті, хто служить вівтареві, із вівтаря мають частку? Так і Господь наказав проповідникам Євангелії жити з Євангелії. Як священнослужителі годувалися від святині? Була одна єдина система. Це система десятини. І Павло, він говорить саме про цю систему. Іншої не існувало. І він цю систему фактично переносить в контекст Нового Заповіту. І каже, так і Господь наказав проповідникам Євангелії жити з Євангелії. Да, ми не знаходимо тут слово десятина, але ми знаємо, про що йдеться мова. Ідея десятини, вона переноситься в новий заповіт. Чи давали десятину в часи апостолів? Знову ж таки, ми не знаходимо прямих текстів про це. Ми маємо бути чесні з тим, що написано в Біблії. Але ми маємо зробити важливі зауваження. По-перше, це була звична практика при храмовому служінні. Кожен єврей, він розумів, так має бути, так має працювати. Бідні люди не завжди приносили десятину. Через те їх вважали грішниками. В дні апостолів ми бачимо, що спостерігається ситуація, коли християни, перші християни були надзвичайно жертовні. Але акцент був не на відсотки, а на потреби. Віддавали не за вимогою, а по необхідності. І були випадки, коли люди віддавали цілі маєтки. Там вже не про десятину йшла мова, там було набагато більше. Хоча ми говорили про старий заповіт, ми бачимо, що там не була просто десятина. Там було 20, а насправді 23% кожен рік десь приблизно. А якщо ще царську десятину додати, то там всіх 33% твоїх здобутків віддавалося. Тобто це була не десятина, це було набагато більше. І в новому заповіті ми бачимо, що християни були надзвичайно жертовні. Тому тут працював не принцип закону.
але принцип щедрості. Далі про десятину згадується в посланні до євреїв, в 7 розділі. І ось тут автор цього послання акцентує увагу на принцип благословення, яке проявляється через приношення десятини. Мова йде про Авраама, який віддав десятину для Мелхиседека, щоб отримати благословення для своїх потомків. Ну, я це так пояснюю дуже коротко. Можна більше прочитати, там більш розширено це все розповідається, пояснюється. Але ось така ідея прослідковується. Ідея благословення. Тому, власне, це основні тексти, які показують Боже ставлення до десятини в Новому Заповіті. Підводимо невеличкі підсумки. Новий Заповіт дуже позитивно висловлюється про практику десятини, не кидаючи жодної тіні осуду. Проте акцент зроблено не на обов'язок цієї практики, бо це принцип закону, а на мотивацію до щедрості. Тому десятина – це акт доброї волі, підкріплений вірою в Боже благословення та підтримкою Божої справи. Старий заповіт зобов'язував, а новий заповіт заохочує до матеріального служіння. Ось яка різниця там і там. Ну і останній блок, такий, скажімо, самий практичний блок. Як практично відокремлювати десятину? Варто зауважити деякі важливі моменти. Принесення десятини має стати особистим усвідомленням і спланованим рішенням, за яким стоять правильні мотиви та віра. Це дуже важливо. Богу цінне те, що цінне нам. Десятина потрібна людям, а не Богу. Це інвестиції в спасіння інших. Інколи думаємо, а до чого тут фінанси? До спасіння людей. А виявляється, що фінанси мають величезне значення. Наприклад, підтримка місіонерської справи. Якщо ми будемо підтримувати цю справу, віддавати свої десятини, свої приношення, ця справа буде розвиватися. Це значить, що люди будуть спасатися. Якщо ми не будемо цього робити, це означає, що багато людей не спасуться, бо вони не отримують такої можливості. Вони підуть в ад, тому що ми не пожертвували для цієї справи. Ось як це все взаємовідносно, взаємозв'язано. Отже, декілька практичних моментів. Десятину, як і інші види пожертв, потрібно відкладати відразу, коли отримаєш певний дохід. Якщо ми прийняли рішення, повіривши Божому Слову, віддавати десятину, і хочемо, щоб нас це получалося, то потрібно робити ось так, як написано. Першого дня в тижні нехай кожен із вас відкладає собі та збирає згідно з тим, як ведеться йому, щоб складок не робити тоді, аж коли я прийду. Отримав, відокремив, віддав. Якщо цього не зробив, то все дуже просто. Кошти розійдуться і вже не буде з чого. Вже їх не буде. Друга порада. Або таке, скажімо, зауваження. Термін «відкладати» описує не якийсь емоційний порив, що залежить від настрою в даний момент, але сплановану і усвідомлену дію з визначеною сумою. Тому ми проти маніпуляцій. Коли проповідник стає і починає. Ні, це має бути спокійне, свідоме рішення, особисте рішення. Ось про це ми тут говоримо в цьому наступній пораді. Відкладення і принесення десятини має бути усвідомленим актом, погодженим зі своїм сумлінням, з домашніми
і має виконуватися з радістю та вірою в Божі заповіді, та не мати корисних мотивів. Тому, по-перше, це має бути усвідомлено, погоджено. Дуже важливо, щоб домашні підтримали цю ідею. Чоловік дружину, дружина чоловіка. Дуже важливо, щоб не було ніяких непорозумінь в цьому напрямку. Але ми разом, ми погодилися, ми будемо це робити, щоб підтримати Божу справу. І не мати корисних мотивів. Боже, я ж тобі дав, значить, ти ж маєш мені якось повернути. Ні, це неправильно. Так ніде Біблія такого ніде не вчить. Бог нам взагалі нічого не зобов'язаний. Бог нам так дає більше, ніж ми заслуговуємо. Але Бог разом з тим і зауважує. Написано, тих, хто з радістю дає, любить тих, хто з радістю дає. І винагороджує. Відкладену десятину та інші приношення слід віддати в Божу церкву, частиною чи членом якої виявляєтесь. Тут ми говоримо про найправильніший варіант. Бо всяке буває, коли люди десь кудись віддають. Але найкраще, коли є своя родина, своя духовна сім'я, яка має свої питання, свої проекти. І ось ми разом збудовуємо нашу духовну сім'ю. І збільшуємо її можливості і її ресурси. Чому десятина є важлива? Вчення про десятину не має бути інструментом маніпуляції над людськими гаманцями, але заохоченням підтримувати Божі справи, які мають вічну винагороду. Отже, про важливість десятини. Це практичне вираження подяки Богові за його забезпечення наших потреб. Звісно, можна подякувати словами, і ми це робимо. Але, мабуть, найкраща подяка – це не просто словами. Один одному ми теж дякуємо. Але, правда, одне діло сказати спасибі, а друге діло – якийсь подарунок дати людині. Презент якийсь дати людині. Це зовсім інша справа. Це зовсім інші емоції, зовсім інші сприйняття. А ви думаєте, в Бога немає емоцій? Ви думаєте, Богові неприємно? Коли ми ось такий практичний спосіб його дякуємо, його шануємо. І чомусь недарма написано, що Бог любить тих, хто з радістю дає. Бог обіцяє благословення тим, хто приносить десятину. Ми читали в Малахії дуже цікавий текст. Чи небесних отворів вам не відчиню, та не вилю вам благословення аж надмір. Як Бог це зробить, це його справа. Але коли ми дбаємо про Божі справи, Бог дбає про наші справи. Це правда. Так Біблія навчає. Десятини забезпечать усі поточні потреби помісної церкви і послужать для її розвитку. Я чув, принаймні, дві дуже яскраві історії. Нас в Україні. Це сільські церкви, де вся церква погодилась віддавати десяту частину своїх надходжень. Вони погодились. І в тих церквах почали відбуватися дивні речі. Вони отримали настільки потужний ресурс, що це дало можливість їм і розбудовуватися, і купляти транспорт, і розвивати різні проекти, різні служіння. Вони стали абсолютно незалежні від когось. Вони стали спроможними іншими служити і жертвувати. І там дивні речі почали відбуватися. Тільки через те, що вони погодилися віддавати десятину. Про одну церкву точно знаю, що вони лише десятину віддають. Ніяких добровільних приношень. Лише десятину.
І це змінило, просто змінило обстановку. Там немає крутих бізнесменів, там просто звичайна сільська церква. Чому так відбувається? Тому що десятина – це є Божий механізм для забезпечення його справ на землі. Це Божа ідея, яку Бог дав для нас, яку Бог передбачив. І коли ми це виконуємо, то це відбувається. Ось тому коли ми говоримо про впровадження десятини в церкву, це справа, яку можна робити природньо або сплановано. Ось тому, друзі, ось таке питання, яке ми сьогодні з вами розглядали. Я буду йти до завершення, і ми будемо молитися. Насправді, десятина – це Боже благословення для церкви. Це Боже благословення для кожного з нас. І коли ми це робимо, ми шануємо Господа. Ми проявляємо свою віру. І ми забезпечуємо Божу справу. Ми будемо молитися про те, щоб Господь, Він допоміг нам усвідомити серйозність його науки. Ми інколи задаємося питанням: Боже, чому нам отут не вистачає? Скільки потреб? Ми не можемо справитися. А насправді Бог має відповіді на ці питання. І вони є в Слові Божому. І коли ми виконуємо Його Слово, давайте скажу по-іншому, коли ми довіряємося йому, Його Слову, Бог каже: випробуйте мене. Саме в цьому питанні. Коли ми довіряємося Його Слову, ми бачимо, як Господь починає вирішувати ті питання, які, може, роками були, але починає вирішувати ці питання. І ми дивуємося, наскільки Бог є дивний. Тому давайте встанемо для молитви. І будемо молитися, щоб Господь, Він давав нам довіряти Його Слову, Його заповідям, Його обітницям. І я знаю, що багато людей, для них це практика багатьох років їхнього життя. Хтось ще вагається. До кожного питання треба дозріти. І почати робити те, що написано, і побачити, перевірити, чи справді це працює. Але для цього потрібен певний досвід. Молимось. Боже наш, ми йдемо до Тебе. Господи, ми сьогодні говорили про одне з питань, яке освітлюється у Твоєму святому Слові. Питання приношення десятин. Господи, ми бачимо, що це той механізм, який Ти передбачив для церкви Твоєї. Це той механізм, який допомагає нам зрозуміти, яким чином Ти забезпечуєш свої справи на землі. Господи, ми просимо Тебе, Боже, допоможи нам довіряти Твоєму Слову. Допоможи нам виконувати Твоє Слово. Господи, допоможи нам, Боже, бути свідком Твоїх благословень, які Ти хочеш виливати на наше життя, на життя Твоєї церкви. Боже, допоможи нам, Господь, Ісус, щоб ми жили не просто для себе, але ми жили для Тебе, ми жили для царства Твого.
Господи, бо речі на землі, вони минуться, але той вклад, який ми зробимо в Твоє царство, він буде вічним вкладом, він буде мати вічні наслідки, Господи. Тому просимо, допоможи ти нам в цьому питанні, Боже. Ми молимось до Тебе, Господи. Хай наше серце буде відкрите, Боже, для розуміння Твого Слова і виконання Твого Слова. Ми це просимо в ім'я Ісуса, ми Тобі віддаємо честь, хвалу і славу. Отець, Син, Святий Дух. Амінь.